Параграф 10 Основні органели клітини. Продовжуємо нашу подорож у внутрішній світ клітини. Ви пам'ятаєте, що постійні структури цитоплазми називають органелами. На цьому уроці ми ознайомимося з будовою та основними функціями таких органел, як мітохондрії, хлоропласти та ваколі, яка будова та функції мітохондрії. Ви знаєте, що без електричної енергії в нашому житлі не було б світла, не працювали б різноманітні електроприлади, телевізори, комп'ютери, пральні машини тощо. Електроенергію виробляють електростанції. Так само і клітина не може існувати без енергії. Енергія витрачається на її ріст, утворення складних речовин з більш простих, транспорт речовин по клітині. Значну частину енергії на ці процеси постачають мітохондрії. Ці органели є в клітинах рослин і тварин. Мітохондрії у клітинах різних типів може бути від 1 до 100 тисяч і більше, залежно від того, як активно відбуваються процеси перетворення енергії. Які є типи пластид? У клітинах рослин є органели, які об'єднують під назвою пластиди. Це хлоропласти, лейкопласти і хромопласти. У хлоропластів є багато спільних рис з мітохондріями, але в клітинах грибів та в багатоклітинних тварин їх немає. У хлоропластах міститься органічна речовина зеленого кольору, хлорофіл. Пригадайте органели зеленого кольору, які ви бачили під час виконання лабораторного дослідження. Це були саме хлоропласти. Хлоропласти органели рослинних клітин, у яких відбуваються процеси фотосинтезу. У них з води та вуглекислого газу утворюються молекули вуглеводів. Ці органели також беруть участь у перетворенні енергії в клітинах. Безбарвні пластиди, лейкопласти не містять хлорофілу, у них запасаються вуглеводи, білки, олії. Хромопласти забарвлені в різні кольори жовтий, червоний, фіолетовий тощо. Вони також не містять хлорофілу, тому зеленими не бувають. Ці пластиди надають різного забарвлення пелюсткам, квіток, плодам, осінньому листю тощо. Цікаво знати, що пластиди одного типу здатні перетворюватися на пластиди іншого типу, лейкопласти за певних умов здатні перетворюватися на хлоропласти або хромопласти. Під час старіння листків стебел дозрівання плодів у хлоропластах може руйнуватися хлорофіл, і вони перетворюються на хромопласти. Але хромопласти на пластиди інших типів не перетворюються. Яка будова та функції вакуоль? Уважно розгляньте малюнок 43. -й. Знайдіть у центрі клітини велику вакуолю від латинського вакуус порожній. Вакуолі мають мембрану, яка відокремлює їхній рідкий уміст від цитоплазми. У клітинах дрібні вакуолі зливаються в більші, які можуть займати майже весь об'єм цитоплазми. Такі вакуолі заповнені клітинним соком, водним розчином органічних і неорганічних речовин. У клітинному соку можуть міститися речовини, забарвлені в різні кольори червоні, сині, жовті та інші. Вони зумовлюють забарвлення квіток, плодів тощо. Функції вакуоль клітин рослин різноманітні. Вони забезпечують збереження форми клітини, запасають поживні речовини або накопичують непотрібні клітині речовини. У клітинах тварин немає вакуоль з клітинним соком. Однак у деяких одноклітинних твариноподібних організмів та одноклітинних водоростей є скоротливі вакуолі. Про їхні функції ви дізнаєтеся згодом. Серед клітинних органел особливе місце посідає ендоплазматична сітка. Це сукупність з'єднаних між собою маленьких канальців. На поверхні частини канальців за допомогою електронного мікроскопа можна помітити дрібні кулясті органели. Це рибосоми. За їхньою участю утворюються білки. Речовини, утворені на ендоплазматичній сітці, накопичуються в комплексі Гольджі – сукупності сплощених порожнен. За допомогою комплексу гольджі, речовини можуть змінюватися, транспортуватися до інших частин клітини або виводитися з неї. Узагальнимо знання. Мітохондрії своєрідні енергетичні станції клітини, вони забезпечують її енергією. У клітинах рослин є три типи пластид – зелені хлоропласти, безбарвні лейкопласти, забарвлені в різні кольори, крім зеленого, хромопласти. У хролопластах здійснюється фотосинтез. Вакуолі рослинних клітин заповнені клітинним соком, з розчиненими неорганічними та органічними речовинами.